Добрый день! Тут я Игорь Луцевич. Следуйте тиждень видеопригляд о проекте Skyway. Надалі послідуємо справи, домаця інформації, а так подпроємо карантину на цілому світі. Подивіться у сяті, а подмі запозріть главні удалості проєкту Skyway від посліднього одвиселеного відеопригляду. В тому-то удані увидите. Фотографії екодому в Шардже від сполучності Archeline Wooden Houses. Розговор з віце-президентом сполучності Skyway Green Tech Романом Маровахом. Спеціалісти сполучності з руценим обмедзенням інцидів інформують, ако функує умела інтелігенція струнової доправи. Подивимося на тієто удалості подробніше. Сполучність Archeline Wooden Houses, яка є додавателем Skyway в Шардже, на своїй вебовій сторінці увірінила фотографії з виставби «Екодом». На забірах можете видіти, акоса викладав матеріал на початку з виставби, акоса робили заклади дому, а монтувалися дольні ради дерев'яних кранолов. Заступці сполучності говорили о унікатних штартах екодому. В проєкту будується комбінує екологічні технології, американські засувки, а самостатні водоводи, які су в Сполучених Арабських Еміратах не вигнутні з набожинських доводів. Припомінімо, що екодом в Шардже буде виконувати дві функції. По-перше, будова буде служити ако устріді Skyway на близькому виході. По-друге, на прикладі екодому може проєкт демонструвати екологічний приступ к виставці. Покрачуємо в представленні співпрацівників проєкту Skyway в Сполучених Арабських Еміратах. Тенто раз ведучий інформаційного сервісу Skyway Михайло Кириченко говорив за сеньор віце-президентом сполучності Skyway Green Tech Романом Маровахом. В розговорі пан Марваха уведав, що к проєкту са припоїл в літі минулого року. Перед тим відпрацював аж 30 років в області міської інфраструктури. Після слов пана Марваха в Шардже кончи перша етапа виставби інноваційного центру, а що скоро са зачне друга етапа. Покрачуються успіхи проєкту, а уж притягли обходні займи влад Еміратів в Фуярах та Абі-Дабі. Припоминаємо, що Skyway Green Tech є дочерська сполучність Skyway, яка заобіра вивоєм технології струнової доправи в Сполучених Арабських Еміратах. Отказ на цілий розговор з Романом Маровахом є в попису під відео. Минулий тиждень завершив вивой нейронової сеті, адаптованої на рядіння струнової доправи Skyway. Спеціалісти партнерської сполучності Skyway, Incidiv SRO, порозправали о том, ако функує нейронова сеть. Припоминаємо, що колаєвої возідла Skyway ряді інтелігентний систем, який забезпечує то, аби була приймавка автономна, а безпечна. Дні са скушки інтелігентного систему виконуваю на скушобному заряді, на котором отборниці сполучності Incidiv SRO симулую приватську струнової доправи в Сполучених Арабських Еміратах. Вивінутий систем докаже діагностувати порухи внутрішніх пристроїв, а реагувати на прикажки, які са вискитую під час їзди. Додаваємо, що в року 2019 генеральний конструктор Skyway Анатолій Юніцький демонстрував функціонування інтелігентного системи в акції на прикладі Юнібусу. Отказ на тото відео увидимо в описі відео.
To boli všetky správy týždňa. Prihláste sa na odber nášho kanálu, aby ste neprimeškali ďalšie vydanie. Zostaňte doma so svojimi blízkymi a príjemne strávte tento čas. S vami bol Igor Lucevič. Dovidenia a nashledanou.